Бюджет має прийматися для українців, а не для МВФ, переконаний Олег Ляшко. Політик пропонує замість підвищення ціни на газ підвищувати доходи українців. Тепер уже бюджет приймають для того, щоб отримати кредит Міжнародного валютного фонду. Ну це взагалі шок. Коли бюджет для людей будете приймати? Наша команда категорично заперечує проти такої політики шокотерапії, яку проводить влада. То ключове, що вони мали зробити в цьому бюджеті, це радикальне збільшення заробітної плати і перерахунок пенсій. Ми вимагаємо встановити заробітну плату мінімальну на рівні 6 тисяч гривень на місяць. Це дасть можливість перерахувати пенсії для 5 мільйонів пенсіонерів, підняти пенсію мінімум на 1000 гривень. Таким чином, збільшення зарплат, за словами Олега Ляшка, дозволить зупинити трудову міграцію. А щоб підвищення доходів не з'їла інфляція, політик вимагає запровадити державне регулювання цін на ліки та продукти. А ще знизити ціну на газ та повернути попередній порядок нарахування субсидій. На Хмельниччині в Теофіполі до мене підійшла пенсіонерка, пані Марія, 79 років, яка отримує пенсію 1945 гривень. І їй досі не надали субсидії, мотивуючи тим, що цієї жінки дома прописаний син, який разом з нею не проживає. І умова надання субсидії цій 80-літній бабусі, пенсіонерки, полягає у тому, щоб виписала рідну дитину з хати. І отак мільйони українських сімей сьогодні вимушені розлучатися батьки з дітьми, тому що через копійчані зарплати й пенсії не можуть заплатити космічну ціну на газ. Олег Ляшко звернувся до парламенту невідкладно розглянути проєкт постанови про скасування рішення уряду щодо підвищення цін на газ і спрямувати газ українського видобутку на потреби населення.